Про головне – події в Харкові та області 9 вересня. Російська армія вночі вдарила кабами по Харкову та котеджному містечку Флоренка в найближчому передмісті. Вибухи пролунали близько 3-ї години. В обох випадках пошкоджені приватні будинки, обійшлося без постраждалих. За даними Харківської обласної прокуратури, ворог застосував ФАП-250 із УМПК. Нічні удари пошкодили електричну мережу. Зранку частково без струму були два райони – Північна Салтівка та селище Жуковського. Через це змінили маршрути низки тролейбусів. Протягом дня електропостачання відновили, поінформували в обленерго. Захисники України вперше збили російський висотний БПЛА-розвідник іншим безпілотником на висоті понад 3600 метрів. Це сталося в небі над Харківщиною 7 вересня. Успішне полювання здійснила група «Ворон» 3-ї окремої танкової залізної бригади, а жертвою українських снайперів став «Орлан-10». У бригаді відзначили, полювання було надскладним через значну висоту польоту «Орлана». Утім, він таки попався. Залізна бригада опублікувала фінальні кадри успішного бою. Критична ситуація на Харківщині склалася через лісові пожежі. Про це заявило керівництво Слобожанського лісового офісу Держпідприємства «Ліси України». З початку вересня пожежі охопили понад 130 гектарів лісів тільки у філіях офісу. Найскладніші для гасіння верхові пожежі розповсюдилися майже на 43 гектари. Зараз горять понад 1600 гектарів лісу на Ізюмщині та ще 20 гектарів на територіях Зміївського та Жовтневого лісництв. Катастрофічну статистику підтверджують і вогнеборці. За даними ДСН НС, протягом тижня на Харківщині спалахнули 603 пожежі в екосистемах, із них 24 – лісові. Горить сухостій і хвойна підстилка, постраждали вже 11 людей. Приблизно 10-та частина пожеж виникла через обстріли, а всі інші – через громадян, які не вміють поводитися з вогнем. Наразі через посуху в регіоні зберігається надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом!